Міжнародна дослідницька фірма WealthX назвала 10 міст, в яких живуть надбагаті люди. За підсумками, Гонконг випередив Нью-Йорк. В ньому живуть близько 10 тисяч людей, чий статок перевищує 30 мільйонів доларів. Третє і четверте місце в рейтингу зайняли Токіо і Лос-Анджелес. Найбагатшим на багатіїв європейським містом виявився Париж, ненабагато випередивши Лондон. Експерти пов'язуються з Брекситом, який поставив столицю Британію в підвищений стан. Сьоме, восьме і дев'яте місце в рейтингу зайняли американські міста Чикаго, Сан-Франциско і Вашингтон. На десятому місці ще одне японське місто – Осака.